Привіт усім! Зараз покажу невеличку закупочку в Аврорі. Отаких для рукоділля, для бісероплетіння. Такий наборчик різного бісеру. От. Такий наборчик тут виходить скільки? 8 відділень з бісером. Коштує 39 гривень. Потім набір голок. Теж для, для бісероплетіння. 5 гривень. Потім такий бісер окремо можна було купити. Один мішечок. 9 гривень. От. Потім також на касі в Аврорі зараз така акція. Збирають на дрони для ЗСУ. Отака фішечку можна купити за 2 гривні. Це якась благодійна акція нова. От. А також отака підставка під гаряче в патріотичних кольорах. Там на іншій стороні алфавіт український. Якщо хто не знає, можна вивчити, а то багато хто, ой, не знаю, ой, дуже як важко вчити українську мову, я не вмію говорити, це така складна мова, складніша за китайську для деяких, навіть українців. Так що купляйте підставку під гаряче в Аврорі і вчіть, і не кажіть, що ви її не знаєте, не вмієте, і це таке недосяжне щось. Спочатку почніть з малого, з алфавіту. Вивчіть букви, а там далі вже буде легше. Було б бажання. Так що усім до зустрічі. Коментуйте, де ви купуєте свої предмети для рукоділля. Це я рукодільницям пишу, кажу. От буде цікаво. Мені теж почути. Дякую всім за лайки, коменти. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.